Вітаю, друзі! Третя частина відео. В першій у нас я показував ось на цьому мікроскопі, ось він, показував ось цю лінзу. Так, треба, мабуть, підсвітку вимкнути, бо вона капець перебиває. Ось цю лінзу. В другій частині я показував, зараз ми її знімемо. Нам підсвітка, по-моєму, не помиляюсь, вже не треба буде. Я показував, знімайся. Туньк. Ось цю лінзу. Камера, пліз, будь ласочка. О! Тобто перша. Різниця об'єктивно видно. Але робоча, мені здається, саме найкраща ось ця. І друга. Так, до речі, плюсом мікроскопа його можна від лабораторного блоку, від повербанка запускати. Перевірено, працює. Так, ховаємо лінзу на місце. Бо, як я вказав, не пам'ятаю, другу частині казав чи ні, але в першій точці казав, мікроскоп йде на продаж. Так, чому йде на продаж? Бо я купую більш дорогий собі. І ставимо зараз лінзочку ось цю. Ось ще раз ця лінза. До речі, бачите, з заводу вони всі якісь трошки підплавлені, якщо камера покаже фокус. Не знаю, видно вам буде чи ні. 4-5 мм. Це лінза для цього. Ось сюди буде так. Тупо ось так вона буде лежати. Але з дитиною погратися можна. Зараз закріплюємо. Так само буде запис іти. Коротше, якщо не треба мікроби роздивитися, то можна спробувати. Запис буде... Ох, такий противний штатив трошки. Запис я буду робити, я зараз покажу просто на моніторі. На екрані, вірніше. Але буду робити так само запис і з самого мікроскопа. Зараз я спробую, якщо вийде, мені виставити, щоб вам було і видно, і мені виставити, бо тут не все так просто. Нам знадобиться зараз ось цей кабельочок. Він підключається сюди. А друга частина його підключається. Чуть не видернув сам мікроскоп. Чекайте, ось, підготував блок живлення, запутався вже. Підключається сюди. І тут, як бачите, є своя підсвітка, яка вмикається, вимикається, ось пульт. Яскравість, це максималка. Ага, це мінімалка, просто камера у нас не дає цього побачити. Так, не хотів розматувати, але розмотав повністю. Ну, коротше, потім замотаю. Чому не хотів розматувати? Бо йде під продаж. Так, ще раз, давайте. Скельця ці я зараз вийму всі. Обережно. Розкладу по 1, 2, 3, 4, 5. І покажу спочатку на камеру, що це буде. Це буде ось таке. Друге буде ось таке. Третє буде ось таке. Четверте буде, намагаюся, щоб вам було видно, ось таке. І п'яте буде ось таке. Що, поплила картинка жорстка. Ай-яй-яй-яй. Ну, наче видно. Тобто там всередині якісь блошки. Покажу спочатку так, а потім вже буду все це діло виводити на монітор. Тому що це цікавіше, коли його виводиш на монітор. Так, верхнє світло я вимикаю. Вам видно. І я пробую. Зараз чекайте, треба спочатку зробити так, а потім вже гуляти. Так, світло нам бажано, наскільки я пам'ятаю, максималка. Це наша максималка. І ось наша блоха якась. Де там ти є? Трошки зафіксую, щоб воно більш туго їздило. І пробуємо спіймати фокус. Не туди. Тут взагалі буде жахливо. Ага, це у нас мінімально. Тоді опускаємо. Ще. І трошечки, щоб я міг погуляти з фокусом. Наче є.
Коротше, я неправильно поставив скельце. Це перше, яке у нас. Ну, я раніше правильно поставив по напису, але неправильно поставив по відношенню до мікроскопа. Так, правильніше, мабуть, було все ж таки його ось так, як воно і стояло. Просто воно не зовсім влазить, тому що. Поїхали. Дивіться, яка тварюка. О! Цяця. О, чесно, цяця. Просто цяця для дітей. Причому, бачите, картинка трясеться, жах. Жах, жах, жах. До речі, надпис покаже, що це таке, чи ні? А, ні, тут вже треба просвіт. Це, походу, голова. Я не знаю, що це, хто там хоче, прикладайте. Так, тепер давайте що? Тепер давайте я буду кожну одиничку запускати і показувати. Запис пішов. І так, це у нас перше скельце. Маємо ось таку тварюку. Якась блоха чи що це, я не знаю. Поїхали. Прибрали. Потім їх проскладаю обережно. Так, друге скельце. Лапка чогось не знаю, бо я бачу, що це лапка. Що це за лапка, я без поняття, але оце, походу, чим воно чіпляється. І бачите, яка така. Ух! Лапка якоїсь камашки. Якісь камашки не повезло, китайці її заліпили. І, до речі, бачите, скільки сміття на склі. Це просто жах. Воно не брудне, воно всередині брудне. Я їх пробував протирати. Це так, дитячий лепіт, як то кажуть. Так, третє. Знов таки, якщо що, вертайтесь назад, дивитесь, що там було третім, що там було першим. Я називати не буду, бо з мене ще той англічанин. Так, поїхали. Ловимо, де там, що там є. Ага, ось. Це, походу, чиєсь крило було. Ага. Що за крило? Ну, слухайте, які прямо колючки такі. Не знаю, що за крило, але. Четверте скельце. Тут щось цікаве. Тут чи шкіра, часті, що? Виставляємо, пробуємо. Ловлю, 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 ловлю. О, ага. Шмат чогось. Зараз я спробую ще з зумом. Зараз перестане трястись. Я не знаю, що це. Шкіра чогось. Якоїсь, мабуть, теж китайської камахи. Ну, ось так. Це з зумом. Так, і п'яте скельце. Ну, тобто ви зрозуміли, ця лінза остання, вона погратися. Хіба що ви там десь в лабораторії працюєте, ну я сумніваюся, що вам знадобиться такий мікроскоп в лабораторії. І... О! Це хто таке? Оце прикольно. Що за фігня, хто мені скаже? Що це таке? Pine. Погано видно, темно. Steam CS. Не знаю, що таке Pine Steam, без поняття, але виглядає цікаво. До речі, якщо його, ну, цифра тут зараз все приб'є. Да, пішов. Піксель вже і таке розмите. Жахливо розмите. Вертайся назад. Тупить мікроскоп. Є. Пікселем порізало жорстко. Якщо ми трошечки його припіднімемо і спробуємо відфокусуватися, вийде чи ні? Хочу більш загально. Ні. Тобто тоді все зрозумів я. Треба все ж таки опускати нижче. Бачите, оце на зумі взагалі печаль. Я хотів просто більше ось так.
Тобто, в принципі, ми можемо опуститися максимально на скло. Зараз я спробую спіймати це діло. І впертися лінзою, і тепер пробувати, якщо щось вийде, або і не в ту сторону, або ніфіга не виходить. Ні. Тобто, бачите, все ж таки відстань робоча є, мінімальна. Мінімальна робоча відстань, на якої воно дає нам можливість фокусуватися. О, щось тут навіть сміття стало видно. Але саму картинку, яку ми намагаємось побачити. Давай, ще трошки. Складно сфокусуватися, коли він так трясеться. О, притиснув до... ну. Якщо... Тут, бачите, тут доля міліметра треба ловити. Зараз заспокоїться. І я спробую все ж таки з фокусом погратися. Тріндець, як його ковбасить. Реально доля міліметра ловлю. І знов таки ідеальної картинки не було. Тик. Ох, і ковбаса. Так, пробую ще раз зумом. Не в ту сторону. Коротше, ви зрозуміли, що це грання. Саме грання. Ось я руками піднімаю, воно краще виходить, блін, ніж самим мікроскопом. Я думаю, там вже в коментарях заматюкали за цю дорожчу картинку, але як є. О! Бачите, вийшло спіймати. Вийшло спіймати, я не знаю, що це за фігня. Але її вийшло спіймати. І тепер я зараз займуся замаза. Відірву собі волосинку, якщо вийде. Хочу спробувати, але коли треба... Ай, боляче. О, вирвав. Занадто багато вирвав, тому було боляче. Давайте спробуємо поруч покласти свою волосинку, якщо вийде, звісно. Я не впевнений, що в мене це вийде. О, ось вона, походу, є, але її треба якось зафіксувати. Мені цікаво, чи воно сфокусується на неї, чи ні. Так, ну давайте. Десь вона тут була. Ось це моя волосинка. Тобто навіть можна... Зараз його знову потрясе. І ми будемо пробувати спіймати. Ну, для таких робіт штатив штатний не підходить. Як бачите, його просто трясе, ковбасить, штормить. О! Ось це волосся. Ну, я вам скажу, що в мене доволі нормальне волосся виходить. Прикольно. Так. Ну, логічно зменшується. О, оце вже кінець його. Воно вже потріскалось. І ну, до коріння не дійду, тому що я там зафіксував, світла нам не вистачить. А може це не кінець, може це просто світла не вистачає. Так, ладно, зупиняємо тут запис, погрався. Вертаємо назад світло. Ну, суть ви зрозуміли. Ось така цяцька. Я назвав би це дійсно цяцькою, саме ця лінза. Тобто, ще раз,
Саме оптимальна і саме робоча лінза для електроніки це ось ця. Ось на ній ви можете щось вже робити і на ній працювати. Все інше то дитячий лепет. Прибираємо це діло все. І для розуміння ось воно волосся. Такий цікавий, як на мене, мікроскоп. Особливо з цим можна погратися. Прибираємо. Думаю, дещо підключив, бо стільки дротів. Зараз буду складати. І піде він, повторюю ще раз, на продаж. Тому, якщо цікаво, звертайтеся. Якщо він буде проданий, я напишу в коментарях або в описі. Ні, я напишу в описі, що він проданий. А поки він є на продажі. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайки, підписки, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!